робота, яка перевертає з ніг на голову. Кожного дня вони працюють, коли ми відпочиваємо. Непомітні рятівники міста – це сміттярі, адже вони роблять наш Чернігів чистим. Вже 19 років у цій професії Роман Ляшенко. Хоча вона не просто важка, а в першу чергу потребує терпіння. І ця урна вже забирається третій раз. Третій раз зарано. Повинні бути металічні нерви. Його робочий день починається з 5 ранку і триває 8 годин з перервою на обід. І так майже щодня. 5 утра на тролейбус і десь без 15 хвилин, 6 хвилин, пол 6-го, я думаю. Поки переодеться, поки привести себе в порядок, приготувати інструмент. Під'їжджає машина, садимося в машину, проводиться планерка на предприятии. Ставиться задача, яку ми повинні виконати. І ми виїжджаємо. Виїжджаємо пол сьомого. У робочому графіку є дні, коли роботи більше. Все залежить від кількості сміття. Понедільник складніше, вторник вже легше, вторник, середа легше, четвер теж, п'ятниця в основному багато. Ми також забираємо магазини, також забираємо ресторани. В обов'язки вантажника входить прибирання сміття з вулиць, тротуарів та зупинкових комплексів. Робочий інструмент дуже простий, але без нього не обійтися. Ми використовуємо ящики, совок і веник. І убираємо вручну вулицю. Це в залежності від сезону. Якщо пісок, після дощу особливо, це пісок. Це ми використовуємо лопату. А так как бросить лист, липу лопатой сложно, потому что она будет разлетаться, и опять же то самое будет. Ми використовуємо ящик, совочки, лопату. Акуратно, щоб було вирити. Кожен такий працівник, а їх 9, на підприємстві АТП-25-28 прибирає близько 80 смітників на своєму маршруті. За день збирають до 6 кубів різного непотребу. А кожна така машина у місті щодня долає відстань у 150 кілометрів. Це треба день ходити пішком практично. Він виїхав з підприємства. И у некоторых начинается вот сразу первая урна возле предприятия, и с этой урны и пошли. От урны в урну, в основном пешком. Машина проехала, он и подбирает весь мусор, который прибордюрная часть, и на остановках, и что на зеленой зоне все мешки валяются. Все это забирается, мы не проезжаем мимо, все вывозится на полигон. Про те, що робота з не таких уже й приємних, Роман Ляшенко не скаржиться, а лише це підтверджує. Тяжелая работа нас не зависит от погодных условий. Дощ, снег. Жара, як зараз. Привикаєш до запахів. Але чоловіку робота подобається, адже вона приносить користь людям. Мені подобається приводити наш город в порядок. Я чоловік такий, я постійно люблю бути в рухі. На цій роботі я постійно в рухі. Лопата, віник та совок не бентежать, каже чоловік. Справа в іншому – у розумінні та повазі людей до такої професії. Поймите, люди бувають різні. Бувають люди неадекватні, бувають люди... не воспринимают нашу работу. Есть нормально относятся, все прекрасно. Многие говорят, выходите пораньше, чтобы убирайте ночью. Але останнім часом люди з розумінням ставляться до його роботи, помічає чоловік. А зараз стали люди хорошо относиться к нам. Многие говорят спасибо, спасибо, что вы рано так выезжаете, спасибо, что проводите наш город в порядок. А раньше этого не было. А как без нее? Это дома как хозяйка, которая убирает всегда чисто. Если не убирает, то... Хотя очень важно не убирать, а не сорить. Вот проблема наших людей – не сорить. В першу чергу люди повинні за собою прибирати і слідкувати. Дуже слідкувати, тому що це наше. Сміття має неприємний запах, каже Роман Ляшенко. Зате гроші не пахнуть, адже зарплата в межах 6 тисяч гривень. Та чоловік на роботу і колектив не скаржиться, а за комунальні послуги сплачує вчасно. Це треба робити. Якщо люди не будуть платити за комунальні послуги, ми не будемо отримувати зарплату. Не буде город розвиватися, не буде город розвиватися, як зараз. Прекрасно подивитися на город. На даний момент город розцвів. Я вижу вот эти вот остановки, это все красиво. Недавно мы, кстати, поставили вот урны. Отлично. Поставили урны, стало намного меньше мусора. Чем они звучнее? Люди не могут выбросить кульки бытовой мусор туда. В основном только бутылки, фантики. У нас по городу стоит где-то около 350 урн. Из них 150 новые, которые были закуплены в прошлом году. Эти новые образцы, антивандальные урны. Вот. И в каждого грузчика ездят по своему маршруту, где-то в среднем получается до 80 урн.
за день він убирає. Його дружина також працює в АТП 2528. Вона – прибиральниця міських територій. Двоє синів навчаються у вишах, тож турбуватися є про кого. Але чоловік знаходить час і для відпочинку разом з сім'єю. А ось про чистоту в місті та охайний вигляд дбає щодня. За це й цінують Романа Ляшенка на роботі. Адже він порядний і відповідальний працівник, кажуть на підприємстві. 19 років він тут працює, ну, замечань немає. По чоловіку видно, як він одягнений навіть. Хоч він і мусорщик, як називають, ну, посмотрите на нього, як він приємно одягнений, як він общительний, він всі довольний. Він відповідальний, ну, я за нього, що я йому поручав, завжди виконується, і він завжди доложить, що я зробив і не зробив, це найголовніше в нашій роботі. Якщо не зробив, краще доложити, тому що є щось неубраний мусор, потім воно десь вилізе все. Це все одно навіть запах піде на ту ж остановку, якщо не убрали. Що... В общем, я доволений. Нормальний парень. Він любить рідне місто і мріє про одне. Щоб одного разу я виїхав на маршрут і побачив, що город чистий. Урни не забиті, люди відносяться прекрасно к нам. Говорять спасибо за нашу роботу. Роман Ляшенко пишається своєю роботою, адже вважає, що також вкладає в улюблене місто, хоч і маленьку, але часточку своєї праці.